Об'єднання судів, зокрема загальної юрисдикції, тобто які є першою інстанцією і де розглядаються кримінальні, цивільні, адміністративні справи за участі фізичних осіб. На Сумщині планують їх об'єднати і створити замість 19 7 окружних. Зокрема, у Сумах злити в одне Зарічний та Ковпаківський районні, утворивши єдиний окружний суд міста Суми. Базовим пропонують зробити Ковпаківський, що діє з 1974 року. Колективи обох проти такого. Колектив суду не погоджується з об'єднанням суду в один єдиний суд. Це породжується певними незручностями і перешкодами. Об'єднання суду, воно, да, передбачено в законі, створення кожного суду, як я вже сказав, але регламентації і в самому законі, і в процесуальних законах, які нові, незабаром наберуть чинності, в діючих законах немає. Очікується і значне завантаження в роботі, і певні організаційні складнощі по роботі. Об'єднання суду, воно фактично, от виходячи із тої штатної чисельності, яка зараз в наявності, воно не вплине на зменшення кількості суддів. Єдине, воно вплине в організаційному плані на роботу суду. Об'єднання суддів без давання чисельності штатної суддів ніяким чином не вирішить проблем насамперед людей, які приходять до суду для захисту своїх прав. Будуть певні проблеми щодо слухання справ у трійках. Судді змушені будуть разом з мантіями мігрувати між судами. Це також вплине на займе певний робочий час і вплине на можливість розгляду в цей час інших справ. Це буде незручно для людей, які не будуть розуміти, в яке приміщення суду їм з'являтися. В об'єднаному суді буде більша кількість суддів. Ось, і при потребі розглянути колегіальну якусь справу, просто судді з одного району переїдуть до іншого для розгляду тих справ, які потребують колегіального розгляду. Звичайно, що це дещо ускладнить документообіг і потребуватиме вирішення таких проблемних питань, на які звертають увагу судді, але, в принципі, їх можна вирішити. Тобто мета – це запобігти затягуванню справ, ще судді не знають, яким чином буде вирішуватися питання про їх переведення, чи йтиметься про конкурси, і, можливо, вони просто бояться проходити через конкурси. Розрахунки показують, що в нас все-таки самих судів забагато, потреба в об'єднанні є. Наразі у судах області працює від 3 до 17 суддів. Після оптимізації пропонується, аби їх в одному було не менш, як 12. Це мапа того, як збираються перекроїти суди в межах області. За нею окружні розташовуватимуться у Шості, Конотопі, Ромнах, Охтирці, а також Сумах. В обласному центрі передбачено оселити два суди – окружний міста Суми та сумський окружний. Чому таким чином розподілили суди, ми запитали у Державної судової адміністрації України. Там попросили направити запит. Його ми направили, тож чекаємо на відповідь.